11-класник Данило Солом'яний готується до зовнішнього незалежного оцінювання щодня. На заняття витрачає по декілька годин, знаходить завдання онлайн. Каже, встигає навчатися і відпочивати. Тут треба бути дуже уважним. Порівняйте. Ну ти і ледащо. Тут «і» – це додатковий відтінок, оскільки ми можемо його прибрати. Можна сказати просто «ти ледащо». Ми маємо вільний час для того, щоб підготуватися до ЗНО як можна краще. Наприклад, вчителі нам дуже допомагають у цьому, вони скидують нам якісь завдання, вони надсилають нам посилання на якісь безкоштовні курси, надсилають якісь конспекти. І я, наприклад, буду в цьому році здавати українську мову літературу, історію України і географію. Вступати Данило збирається до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко Карого. Його мама Юлія каже, вибір сина цілком підтримують. Вибравши той вуз, в який захотіла наша дитина, і поспілкувавшись з керівниками гуртка студії театральної БЕМС, куди ходила наша дитина на протязі 11 років з першого класу, і це було його рішення, допомога вчителів гуртка, і вирішили поступити до вузу, який цікавий нашій дитині. Мені треба буде здавати творчий конкурс. Але через карантин це, скоріше за все, буде у дистанційному форматі. Тобто ми будемо надсилати відео замість приїзду до університету. Як це ще точно буде, ніхто не знає. 11-класниця Поліна Сиром'ятнікова готується до ЗНО дистанційно за допомогою інтернет-ресурсів. Збирається складати тести з основних предметів – географії, історії України, української мови та літератури. Проходжу тести з різних предметів, також тести ЗНО, переглядаю відеокурси, лекції, відеоуроки. Вчителі допомагають дуже мало, іноді кидають якісь відеоуроки, щоб було легше зрозуміти матеріал, а так просто домашні завдання. Я складатиму ЗНО з трьох основних предметів і четвертий я обрала просто для себе. Четвертим є англійська мова. Дівчина також готується вступати до університету Карпенка Карого. Поліна каже, вишу обирала самостійно, батьки не були проти. Я хочу вступати та пробуватись на різні факультети, але основною цілею є театральний факультет, актор театру та кіно. Куди вступати і які предмети здавати, моя дитина визначилася давно, ще 2 роки тому. Вчителями, да, контактую, більш за все з класним керівником, маємо спільну групу з батьками, можу звернутися за любою порадою. На підготовку до ЗНО розраховуємо тільки на себе. Окрім того, випускники продумують і те, яким чином відзначатимуть останній дзвоник та випускний вечір. Нагадаємо, Міністерство освіти і науки України рекомендує утриматися від проведення цих 2 заходів. Я так кардинально не готувалася до випускного. Я просто приблизно уявляла, як я хочу виглядати, зачіску, макіяж, сукню, взуття і все. Ми можемо відсвяткувати і потім. То ми хотіли, наприклад, святкувати випускний в школі. Але через карантин це буде неможливо. Я вважаю, що збиратися великою кількістю людей – це зайве. Діти готувалися, але ми не дуже засмучуємося, тому що головне – здоров'я. І при першій нагоді, я думаю, у дітей буде змога зустрітися, віддякувати своїм вчителям, своїй школі. Щодо планів випускного у нас було багато. Це і вальс, і кафе, і привітання. І гарна арка для дітей, фотозона. Нині державна підсумкова атестація для випускників 11 класів відбудеться у форматі ЗНО, тобто бали будуть прирівнюватися, зазначила заступниця начальника управління дошкільної, загальної середньої, позашкільної, професійної та вищої освіти облдержадміністрації Ольга Коноваленко. Також з 6 до 18 травня можна змінити місце складання ЗНО. Це можуть зробити учасники, місце проживання та заклад освіти яких знаходиться в різних областях або ж на відстані понад 150 кілометрів один від одного. Для цього треба звернутися до керівника свого закладу освіти. Якщо відвідувати заклади освіти буде заборонено через карантин, творчі конкурси та вступні іспити можуть проводитись у дистанційному форматі або з дотриманням жорсткого санітарного регламенту. Поки що правила проведення ЗНО та вступної кампанії ще розробляються, наголошує Ольга Коноваленко. Загалом в області 8739 випускників 11 класів. На сьогодні для них існує 2 сценарії.
території завершення навчального року. Якщо, наприклад, взяти перший сценарій, коли карантин завершиться до першого тижня червня, то тоді випускники 11 класів вони будуть вчитись до кінця червня для того, щоб скоригувати пробіли, які в них відбулись саме на вченні. Тобто, і підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання буде стартувати орієнтовно десь в останній тиждень червня і закінчиться орієнтовно в середині липня. Результати саме основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання стануть відомі наприкінці липня. Вступна кампанія розпочнеться на початку серпня. Якщо взяти другий сценарій, і якщо саме карантин буде продовжуватись до початку серпня, зовнішнє незалежне оцінювання для учнів 11 класу буде стартувати в середині серпня і закінчиться в середині вересня. Ну, відповідно, вступна кампанія завершиться десь в середині жовтня, а навчання перших курсів воно розпочнеться на початку листопада. 6 квітня головний санітарний лікар України Віктор Ляшко зазначив, що навчальні заклади до 1 березня відкриватися не будуть. Лише деякі працюватимуть під час проведення ЗНО. Нагадаємо, 12 березня усі заклади освіти були закриті на карантин через епідемію коронавірусної інфекції. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.